Земельный участок каждому воину АТО. Достаточно благородное начинание наших властей. Но в украинских реалиях, как всегда, есть те, кто что-то испортит. Наши чиновники на местах, как оказалось, просто не умеют иначе. Ведь у них стоит задача свыше как можно быстрее раздать хоть что-нибудь, иначе будут вопросы. Вот только беда в том, что все хорошие земельные участки давно розданы, украдены, проданы, перепроданы. Поэтому бойцам достается худшее из худшего. Недовольным ответ прост, других вариантов просто нет. Сами бойцы, в свою очередь, говорят, куда быстрее и легче искоренить сепаратизм на Востоке, чем жадность и глупость наших чиновников. О том, как чиновники раздали бойцам АТО по 10 соток болота, и будет наш следующий сюжет. За рідну державу вони ризикують життям. А їм країна віддячує землею біля свинарнику. Ось ці засніжені поля – майбутні домівки рівненських військових. Тут розміщені наші ділянки, які ми надали учасникам бойових дій і учасникам АТО. Жахливий сморід стоїть тут навіть взимку. Причиною тому свинокомплекс, що знаходиться буквально у кілометрі від майбутніх земель українських захисників. Запах йде від ось цих гноєсховищ. Якщо вітер в цю сторону, то жопа. Корінь зла не лише у смердючих проблемах. Усі відходи, які тільки є в свинокомплексі, розливають хаотично по прилеглим полям. Цистерна із відходами виїжджає із свиноферми, і буквально свиноферма, там 250 метрів житловий будинок, ще в іншу сторону, там 200-300 метрів земельні ділянки тих самих воїнів АТО, і відразу тут же розливаються ті відходи. Далі вітер зробить свою справу. Не випрати одяг, не відкрити літом вікна для провітрювання. Місцевий свинокомплекс відверто нехтує будь-якими екологічними стандартами. Причому розливається в 12-градусний мороз. Серед семи десятка щасливчиків, яким держава дала надмірно родючу землю, і син ось цього чоловіка. Той пішов на фронт із перших бойових днів. Вже рахуйте, що 2 роки. Микола Чумак – професійний розвідник із 15-річним стажем. Про війну чоловік знає не на словах. Вивозив от поранених з Іловайського котла. І поки син веде боротьбу із агресором там, на передовій, вдома у Рівненській області у стадії неоголошеного конфлікту гряде великий скандал. Який будинок? Що ти там на фінал сотих построїв? Місцеві атошники через 2 роки очікувань так і отримали обіцяні землі. Нам дали кота в мішку, тобто роздали номерки, хто яку витягнув, на генплані показали номер ділянки, відповідно, ну, не зрозуміло, де вона розміщена. І жити тут просто неможливо. А ще небезпечно. Мертві туші тварин працівники підприємства не утилізують. Кожен день вивлакуємо цієї свині. Здохли. Виводять на території яма. Яма, і все. Закопали, і все. Другу викопали, чи що. На території ями. За територією було яма. Підтверджують слова місцевих і документи, які показують юристи. У 2013 році утилізовано 3 тисячі тонн тварин, трупів тварин. А в 2016 році жодна тварина не вмерла. Та такого бути не може. Вони роблять, здихають там свині, це понятно, що здихають. Десь вони їх закапують, понятно, десь там. Вокруг свиноферми там є яри, є ями, є все. І поки свиноферма продовжує працювати, місцеві живуть та виживають поруч. А сільська рада розводить руками. Так, так, ми знаємо. Тут добре обізнані, як екологічна катастрофа впливає на місцевих. Люди не мають можливості відкрити вікна. І дивуються запитанням, чому з цим ніхто нічого не робить. Як ми нічого не робимо? Навпаки, з підприємства ми не до нього зверталися.
А це вже районна адміністрація. Про отруєні поля, які видали солдатам, тут також знають. Був несанкціонований вивіз цих відходів близько цих домів. Але що поробиш, мовляв, іншої землі для військових немає. В Рянській сільській раді не дуже багато земель. Експерти з протидії корупції такі історії відверто дивуються. Мотив чи така аргументація сільської ради, що у нас більше земельної ділянки немає. Такого не може бути. Відзначають, спілкуючись з чиновниками, варто шукати конкретний підтекст. А це прямий заклик до того, що ну який зиск ми, якщо ми дамо вам краще землі, який зиск ми отримуємо вас? Чи це прямий конфлікт інтересів між сільською громадою і учасниками АТО? А останні про особливі зони, де отримати ділянки, ще зовсім не в курсі. Запах стоїть тут просто невимовний. Ніхто не захоче змиритися. Чиновники ж кажуть, ситуація вирішиться. Учасники хто? А це люди, які пройшли певну школу мужності, які захищали нас, вони не будуть також ставитися до цього питання байдуже. Я думаю, і вони будуть неодноразово піднімати це питання. Саме цього і бояться на місцевому підприємстві ті, хто там працює, і діляться чутками. Якщо нічого не прийметься, то директор, то значить ферму спалять, а директора втоплять в лагуні. Якщо є бізнес, і бізнес нечистоту скидує, до чого тут учасники антитерористичних операцій? Треба сільській раді дати земельну ділянку не поруч, а на іншому полі. Але у Рівному підхід інакший. Тут говорять про спільні дії. Ось це лист, де дирекція свинокомплексу обіцяє вже до наступної осені вирішити питання смердючих гноєсховищ. Чи це вирішить на 100% проблему, чи ні, я не готовий сказати. А тим часом люди із надією чекають наступної весни. Хто зна, можливо, подихати на повні груди на цій території скоро тут стане і безпечно. Як-ніяк від цього залежить в першу чергу спокійне життя тих самих чиновників у цьому селі. Атовці збирались і хотіли дійсно провести такий пікет, бо як заявили, що винесемо вас разом з кріслами.